Російські загарбники у ніч на 22 грудня втретє за останні 6 днів атакували Київ ударними дронами. Загалом ворог випустив 28 безпілотників типу «Шахет». Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. До відбиття повітряного нападу залучили авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. В результаті бойової роботи збито 24 шахеди у межах Київської, Одеської, Миколаївської, Херсонської, Житомирської, Рівненської та Хмельницької областей. Один з дронів наробив лиха у Солом'янському районі столиці. У багатоповерховому житловому будинку виникло загоряння на верхніх поверхах. У трьох квартирах частково зруйновано стіни, ще у трьох вибиті вікна. За попередніми даними, є двоє постраждалих із забоями м'яких тканин та різаними ранами. Один з них госпіталізований. На щастя, обійшлося без жертв. Ми почули піке, скажімо так, звук цього мопеда, шахеда цього, і потім удар, вибух, і полетіли щіпки. От, повибігали, поховалися. Європа, прокинься, Європа, дай нам, дай зброю нам. Дай, ми самі все зробимо, дайте, будь ласка, нам, що ви робите? Котики собача кличе, то тут дітей вбивають. Кожна ніч, кожен вечір, отаке страхіття. Ну, я ж говорю, наша злість тільки росте від того, і вони всі отримують. За нашими джерелами, у будинку доступні світло та вода, а також працює ліфт. Через падіння уламків було пошкоджено автомобілі на прибудинковій території. Атака росіян позбавила житла родину телеведучого Андрія Ковальського. Він дивом залишився живим. Вижили, і це головне. Квартири тепер немає. У Дарницькому районі від падіння уламків дрона виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки голови районної адміністрації Микола Калашник. Він додав, що будинок був недобудований і в ньому нікого не було. Атаки росіян з настанням холодів лише посилюватиметься, вважає військовий експерт Олексій Гетьман. Більше 2 місяців вони не робили масованих атак. Звісно, вони на це не приховували. Вони казали, що вони взимку будуть намагатися нас позбавити електрики, позбавити тепла. Ну от зима почалася, вони будуть ці ракети використовувати. І я думаю, що далі вони будуть використовувати їх більш активно. Із 28 дронів, що атакували цієї ночі Україну, 17 збито силами протиповітряної оборони півдня України. 10 ліквідовано на Миколаївщині, 4 на Херсонщині і 3 шахеди приземлили на Одещині.